Приїжджайте сюди, в парк Гагаріна. Це дуже гарний ранок, активний, ти заряджаєшся енергією, дуже гарний настрій. Дякую, ArcelorMittal. Субботній ранок розпочався з фітнесу, прийшло багато дівчат, я дуже задоволена. У нас було сьогодні тренування функціональний фітнес. Дуже сподобалось мені теж свіже повітря, заряд емоцій, звісно, ну, супер, все було добре. Мені дуже сподобалось, я думаю, дівчатам також. Я сьогодні, як і дехто із нас, з нічної зміни також спішила, бігла, тому що я вважаю, що піклуватися про своє здоров'я потрібно кожному. Я дуже вражена, купа емоцій, в суботу 9 ранку так багато людей тут зібралося. Класна тренування, класне дуже, але складне для тих, хто тільки починає, або для тих, хто вміє, але не щодня це робить. Але обов'язково будемо ходити ще, тим паче, в таку прекрасну погоду. Утро почалось, як звичайно, в 6 утра, незалежно від дня тижня. Ви бачите, яка я лохматая. Я не кожне утро така лохмата, це все-таки, тому що була зарядка, було бодро, було багато знайомих, але не всі знайомі були, хоча б хотіла більше бачити всіх інших. Приглашаю всіх, це дійсно бодрить. І після таких тренувань хочеться робити отак. Обирай жити щасливо. Пускай цей девіз стане у всіх, кожне утро, кожен день і при будь-якій погоді.